Всім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «Агрожилення», мене звати Олег Савін. Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області. І ще один господар, ще одне господарство йде в ногу со временем і придбали собі аплікатор за технологією Култан. Ін'єкційний аплікатор за технологією Култан. Хто не в курсі, ін'єкційне внесення прямо під корінь рослини. Це у нас модель нова, 11,2 метри. Вона працює як по ріпаку зернових культурах та просипних культурах, а також працює по просипних культурах. Робочі органи здвигаються, передвигаються, шасі двигається. Все йде в рядок. Під різне междуряддя, під 45, 50, 70 і 76. От так виглядає колір New Holland. От, до речі, на прошлому відео, де ми були в Дніпропетровській області, також був колір New Holland з трактором New Holland. А тут New Holland зовсім новий. Тобто новий New Holland, новий аплікатор ін'єкційний, колір однаковий, виглядає супер. Зараз заляли воду і будемо тестувати, скажімо так, проливати його з водою, тому що агрегат тільки з виробництва, щоб перевірити всі з'єднання, де хомути затягнути, не затягнути, ну і так далі. Зараз будемо розкладати і проливати, я вам все покажу. Все, всю перевірку пройшли, Култан готовий до роботи. Я думаю, що восени 23-го року будемо на господарстві хочуть попробувати взимку дати касу на декілька полів. На декілька полів, щоб подивитися, є резон вносити восени невелику кількість, чи немає. Агроживлення. Ін'єкційний аплікатор за технологією Култан. КВД Ukraine. Колір New Holland.